Ікона святого великомученика і цілителя Пантелеймона побувала у Бердичеві. Привезли образ із чоловічого монастиря, що зводиться нині у селі Корчмище на Андрушівщині. До речі, монастир носить назву Свято-Пантелеймонівського, у супроводженні самого настоятеля, ієромонаха Трофима. У Бердичеві ікона пробула 2 дні, і за цей час клонитися святому мали змогу у 3 місцевих храмах Української православної церкви Київського патріархату. Пантелеймона люди здавна знають як великомученика та цілителя. Церква канонізувала його як святого угодника, і Пантелеймонове ім'я міцно закарбувалося у свідомості віруючих як покровителя хворих та того, хто здатен повернути здоров'я навіть тоді, коли, здається, пахне повною безвихіддю. При своєму земному житті, ким він був? Він народився в часи язичницькі, де були багатобожжя і гоніння на христову віру. Зовсім з молодих років він почав лікувати людей. І через навернення до Бога, йому Бог дарував такий дар – дарувати людей різними чудами, доторканням до людини, даруванням їм, благословінням їм якісь трав, яких він назбирав, і люди одужували. Він дуже багатьох посоромив лікарів, які в той час лікували людей за кошти, і великі кошти, а він лікував їх безоплатно. І за це ми називаємо його великомученик і цілитель, безсрібник Пантелеймон. Колись у Корчмищі стояв храм святого цілителя і великомученика Пантелеймона. Режим безбожників зруйнував його. І новий храм з'явився у селі зовсім недавно, розповідає настоятель Трофим. Водночас, прагнучи продовжити справу святого великомученика молитвою до нього, монахи вирішили побудувати у селі монастир. А ще реабілітаційний центр, в якому би могла отримати допомогу людина з важким матеріальним становищем. 21 лютого нам було подаровано мощі святого великомученика Пантелеймона. Одним із священників Білорусі був подарований цю частинку мощей, які зараз перебувають в іконі нашій храмовій святого великомученика Пантелеймона. Щодо чим ця ікона особлива, я можу сказати, коли ми привезли мощі, мощі це завжди є щось особливе, тому що ми маємо можливість бачити зображення, іконку, молитися до того святого. А от самого тіла не кожна людина має можливість приклонитися до того святого, який їй допомагає. А по крайній мірі, він рахується нашим покровителем нашого монастиря. Дива, ікона святого Пантелеймона почала творити вже у той самий день, коли прибула до Корчмища, стверджує ієромонах Трофим. Тоді біля храму зібралося чимало хворих, у тому числі і на онкологію. Жінка приїхала із Києва до нас, взнавши, що до нас привозять мощі, частинку мощей з іконою святого Пантелеймона. Вона приїхала із Києва до нас, хворою по-жіночому. І лікарі їй сказали, що вона повинна лягати на операцію для того, щоб там видаляти певні органи. Через 2 тижні після того, як вона приконалася, після 21 числа, 21 лютого, через 2 тижні ця жіночка до нас телефонує в монастир і говорить про те, що вона, ходивши до лікарів, тих самих, які говорили, що будуть удаляти їй, сказали лікарі, що вона там не потрібно нічого удаляти, в неї все здорове. Треба тільки там якісь там певні підлікування. В їхньому монастирі постійно моляться за таку собі рабу Божу Інну, продовжує настоятель. Ця жінка також отримала зцілення від молитви до Пантелеймона. Приїхавши до нас, в неї було 2 пухлини. Одна пухлина на грудях, а друга пухлина була на печінці. І після того, як привезли мощі святого Пантелеймона, вона, поцілувавши їх, приклонилася, над нею молитва була прочитана. Вона, поїхавши додому, ще їхала в Київ через певний час на обстеження і також заїжджала до нас. І коли вона поїхала в Київ на обстеження, їй сказали, що в неї на грудях пухлина повністю розсмокталася. Немає пухлини.
а на печінці зменшилася, ну, дуже маленька. Надія є на те, що вона також зникне, як і ця пухлина. Усі служби, що у них проходять, завершуються біля цієї ікони, каже ієромонах Трофим. І був час, коли він не надто хотів, аби образ розлучався з храмом. Але, отримавши силу Селенну, дзвінків від священиків з різних єпархій, дійшов висновку. Час їхнього Пантелеймона настав. І Бердичів став першим містом, звідки святий на виїзді розпочав справу, цінність якої не визначать жодні слова. Сьогодні, як ми перебуваємо в Бердичеві, народ тягнеться. Ми бачимо в лікарні, в храмах, яких, до яких ікона ця їздить, народ Божий іде до цієї ікони. Значить, воно їм потрібно. А якщо воно їм потрібно, то ми повинні їм це преподавати. Ми повинні не ховати світильник, який світить, під стіл, а навпаки його ставити на стіл, щоб він світив. Тому, якщо люди потребують від цієї ікони отримувати зцілення, я тільки буду радий робити для них умови, щоб вони могли приклонитися до цієї святині.